який відбувся учора у Києві. На нього вийшли прихильники колишнього очільника Одеської облдержадміністрації та колишнього президента Грузії Міхаела Саакашвілі. Цей марш відбувся без лідера, тому що на даний час Міхаел Саакашвілі перебуває у Нідерландах. І про ці всі речі, про політичну долю руху нових сил на даному етапі без лідера, ми будемо розмовляти із Юрієм Дерев'янком, народним депутатом України, позафракційним. Доброго вечора, пане Юрію. Добрий вечір. Ви заявляли, я говорю ви, тому що ви є один з найближчих соратників Михайла Саакашвілі, про 50 тисяч людей, які би мали вийти на марш. Говорять про різні цифри, Національна поліція нарахувала близько 3 тисяч. Я бачив, якщо ми говоримо про кількість, ну, до 5 тисяч прийшло. Перше запитання. От ці марші, вони вже тривають від листопада місяця, вони проходили під гаслами за імпічмент, тепер марш за майбутнє. На вашу думку, чому не вдається привести більшу кількість людей і політичних якихось соратників? Так, я чому кажу якихось? Тому що було багато політичних сил, які відмежувалися від багатьох вимог тільки через особу Михайла Саакашвілі. Ваша думка. Добрий вечір, шановні глядачі. Я, з вашого дозволу, хочу відреагувати на то все, що ви зараз сказали. Угу. Значить, перше, це не був марш за майбутнє прихильників руху нових сил і прихильників Михайла Саакашвілі. Це був марш за майбутнє українців, громадян України, які вийшли в Києві і в 26 містах по всій Україні одночасно. Це всеукраїнський марш. Це перше. Друге. Михайло Саакашвілі, так само, як і я, як і Давид Саакварлідзе, як і Ольга Галабала, це є всі члени Ради партії, і це є багатолідерна партія. І це означає, що одного з лідерів партії сьогодні видворили незаконно за межі України. І дійсно, ми зараз залишилися в трьох, якщо ми говоримо про керівництво партії, і зликою кількістю наших партійців, активістів, які продовжують боротьбу. Третє. Коли ви говорите про там якусь кількість людей, от дуже прекрасна фотографія у вас зараз за спиною, можливо, у мене також, от, де наші телеглядачі можуть побачити масштаб акції в Києві, починаючи з Михайлівської площі, біля входу до Михайлівського Золотоверхового. І от я бачу за вашою спиною, кількість людей, люди закінчуються аж на Майдані Софіївському. Марш вихід так? Я кажу зараз не про марш, а про фото, яке зараз за вами за спиною. Фото, де видно кількість людей. І навіть коли частина людей пішла як провокація, коли сказали, що, і це очевидно, влада спровокувала, думаючи, що вона зупинить проведення віче, зупинить проведення акції, сказали, що буде якісь там сутички, чи когось там захоплюють біля на площі Конституції, наметовані містечко, то ви знаєте, що люди частково пішли з віче, і пішла така кількість людей, що вона була заповнила повністю все, весь Майдан перед площею Конституції, на площі Конституції перед Верховною Радою. Ми знаємо, що коли заповнений повністю майданчик перед Верховною Радою, це в середньому 4-5 тисяч людей. Так от, коли 4-5 тисяч людей пішло з цього віче, де ви кажете, було 3 тисячі людей. Я тут, не кажу, це говорить це дані національної поліції. Це говорить національна поліція. То це означає, що на Майдані, на Майдані Михайлівському мало би бути 0 людей. А так сталося, що 5 тисяч людей пішло, і повний Майдан залишився. Я хочу сказати, що сьогодні влада не тільки украла у нас майбутнє, чи краде у нас майбутнє, украла у нас Майдан Незалежності, де ми хотіли проводити ці вічі, украла нас всю надію, яку тільки могла вкрасти. Вона навіть сьогодні краде у нас правдиву інформацію про проведення цього заходу, про проведення заходу в Києві. Пане Юрію, у нас дуже Я вже завершую по кількості. Угу. Тому, на наш погляд, сьогодні, не сьогодні, а минулої неділі, брало участь десь приблизно між 30 і 40 тисяч учасників маршу в Києві, і приблизно 2,5 тисячі до 3 тисяч в різних містах по Україні. Тобто, якщо загалом порахувати, скільки громадян України вийшли за своє майбутнє проти режиму Порошенко, то я думаю, що ця цифра буде більше як 100 тисяч загалом по країні. Я позвав по думаю, після Майдану таких великих мітингів не було. Більш масштабної акції не було. І хочу підкреслити, що це не є мітинг Михайла Саакашвілі чи Юрія
Юрія Дерев'янка чи когось іншого. Ні. Це мітинг українців проти цього режиму, проти тих дій і тих речей, які відбуваються сьогодні в країні, за майбутнє своє власне, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє України. От прийшов це був мітинг, і от скільки людей було насправді на цьому. Давайте до вимог і те, що було прийнято. Прийнята була резолюція, ви сказали, підтвердили, так, ви виступаєте за імпічмент, і в тому числі ви сказали, що буде незадовго висунутий кандидат, всенародний кандидат у президенти України і також представники до міністерств, хто би міг їх очолити, так званого перехідного періоду. Наприклад, щодо прем'єрства, ми знаємо, що Михайло Саакашвілі до того, як він його попросили виїхати, чи взяли силою, вивезли за кордон спецпідрозділ прикордонників, то він сказав, що він готовий очолити уряд. Можете сказати, хто міг би стати всенародним кандидатом президента і прізвища міністрів? Ви поки що назвали три прізвища: Галабала, там Дерев'янко і Давид Саакварелідзе. Хто би, наприклад, міг стати всенародним президентом? Я назвав чотири прізвища керівників Руху нових сил. Угу. Це Михайло Саакашвілі, Юрій Дерев'янко, так, Давид Саакварелідзе, Ольга Галабала. І я назвав ці прізвища не у прив'язці до питань, які ви задаєте. Значить, коли ми говоримо про віче і те, і наші кандидати потенційні у президенти, які Рух нових сил також буде висувати, ми пропонуємо всім нашим демократичним силам, які справді демократичні, проєвропейські, які не імітують опозиційність, а разом з людьми відстоюють майбутнє України, в тому числі в боротьбі проти режиму Порошенка, ми пропонуємо зробити праймеріс. І ми пропонуємо, щоб цей праймеріс, який буде зроблений між усіма кандидатами, визначив ту особу, ту людину, яка має найвищий рівень довіри і підтримки суспільства. На даному етапі це Юлія Тимошенко. Рух нових сил, ви готові об'єднуватися з Юлією Тимошенко? Ну, про це говорять всі соціологічні опитування. Коли ми пропонуємо зробити праймеріс, то ми говоримо про те, що мають наші демократичні опозиційні проєвропейські сили сказати, що вони готові на цей праймеріс, і ми його проведемо. І за результатами цього праймерісу ми побачимо, яким є кандидат всенародним. Увага, ми побачимо, які будуть кандидати. Свого боку, від Руху нових сил, ми готові висунути не партійця навіть, а ту людину, яку люди, народ готові підтримати. Ми готові. Але, зрештою, якщо праймеріс, це означає, що підтримка серед людей, не серед партій, не серед активістів партії, не серед членів партії, а серед людей. Тому в будь-якому випадку переможець праймеріс, який буде встановлений за результатами волевиявлення людей, в першу чергу, це буде і народний кандидат, безумовно. І це не буде якийсь вузькопартійний кандидат. Тому, коли ми говоримо про таку пропозицію, ми дуже добре усвідомлюємо, що пан Порошенко, який сьогодні очолює організовану злочинну групу, яка узурпувала практично всю владу і використовує владу проти власного народу, він буде підробляти наступні вибори. Він буде робити все, щоб просто утриматись у владі. Тому ми говорили не тільки про кандидатів, ми ще говорили про те, що ми негайно починаємо створювати комітети громадянського опору саме диктатурі. Саме всім тим посіпакам, які сьогодні, власне, бачать зовсім інший сценарій для країни. І це так само не партійна структура, це структура людей, які повинні розуміти, що якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не самоорганізуємося, то нас намагаються черговий раз обманути, нас черговий раз зроблять шахрайськими якимись діями імітацію виборів, і ми всі знову програємо. Пане Юрію, але механізм проведення праймеріз, як ви його бачите? Є чіткі механізми. Так, от в Україні як провести праймеріз? І наступне запитання, я поєднаю його, але серед опозиційних сил є дуже багато амбітних кандидатів. Так, якщо вони будуть, так, це Юлія Тимошенко, це і Анатолій Гриценко. Кожен з них є достатньо амбітною особою, чи зможуть вони домовитися, так? Перше, як провести праймеріс? Ви знаєте, те, що ви кажете, що в Україні інколи нічого не відбувається, в Україні також після Майдану ніколи не було от власне такого мирного акції протесту. Я не кажу, що в Україні нічого не відбувається. Я кажу, що ви кажете, що в Україні не відбувається, не було практики проведення праймеріс, не було якихось там традицій проведення праймеріс, таке інше. Багато речей, які зараз відбуваються в Україні, відбуваються також вперше. Після Майдану, зокрема. Тому я вважаю, що ради майбутнього країни, ради того, щоб ми не допустили ні реваншу
Опоблоку, ні реваншу регіоналів. І в тому числі, щоб ми не допустили черговий раз людину, яка всіх нас обманула, це пана Порошенка, в шахрайський спосіб, яка прийшла до влади і зараз нас хоче також обманути, нам треба об'єднатися. Як Порошенко прийшов в шахрайський спосіб до влади? Я зараз поясню, як шахрайський спосіб. Пан Порошенко обіцяв людям одне, він їх цинічно обманював, розуміючи, що він цього робити не буде. Чому? Тому що попередньо це була домовленість з паном Ахметовим, з паном Льовочкіним, з паном Фірташем і з усіма іншими олігархами, з якими він домовився напередодні. Але українському народу він обіцяв, що він буде робити деолігархізацію, він буде боротися з злочинцями, він буде притягувати до відповідальності тих, хто розстрілював Майдан. Він буде багато чого робити, а насправді він нічого не зробив. В цьому і полягає шахрайство. В цьому і полягає найвищий ступінь шахрайства, коли всі розуміли, якою великою ціною нам вдалося повернути Україну в напрямку європейського розвитку країни. І в цьому і полягало найбільший цинізм і шахрайство. Тому, коли ми сьогодні говоримо про те, чи ми здатні сьогодні об'єднатися і виробити, відпрацювати ті правила зрозумілі, справедливі для кожного потенційного кандидата, який буде висуватися, і все-таки зробити те, чого не було до цього в країні, я вважаю, що на цьому історичному етапі ми це маємо зробити. Так само, як ми маємо проявити єдність і не розказувати один одному там про Міхомайдан, про якісь інші речі. Сьогодні або ми переможемо олігархат, який сьогодні контролює телеканали практично всі, фінанси всі, владу сьогодні контролює, або ми програємо. І ми будемо мати 30-40 років от такої стагнації, в якій ми зараз знаходимося 4 роки. Нам далі будуть розказувати, що реформи будуть, зачекайте, що не так все швидко, що це змінюється, ви просто цього не помічаєте. Найкраще наші люди поїдуть десь працювати в Польщу чи в Європу, можливо, і так далі. Тому ми зараз говоримо, що в нас зараз величезний виклик перед усіма нами, перед політиками, які себе називають демократичними, опозиційними, проєвропейськими, відкласти в сторону ті амбіції, про які ви говорите, про тих різних амбітних людей, які вважають, що вони всі вже президенти без 5 хвилин. Вони сьогодні вважають, що вони президенти, а завтра вони всі будуть лузерами. Тому що, якщо ми не зробимо ті кроки, про які ми пропонуємо, як рух нових сил, як громадяни України, то ми всі програємо. Україна програє. Пане Юрію, от ми сказали про політиків. Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, він провів дослідження, і, наприклад, понад 60% українців, вони не хочуть бачити старих політиків, так? Ви себе вважаєте новим політиком чи старим політиком? Дуже коротко, ви народний депутат України з 10-го року, тобто вже 8-й рік. Ну, ви помиляєтесь. Я народний депутат України з кінця 12-го року. В 10-му році я не був народним депутатом України. А вибачте, тут у мене помилка, ви були депутатом обласної ради в 10-му році. Так, тобто ви політик. Так, зі стажем. Ви старий чи новий? Я був депутатом обласної ради в 10-му році, перший раз мене люди обрали. І починаючи з 12-го року, з кінця 12-го року, я воював з режимом Януковича, який був абсолютно злочинним для українців. Ви себе відносите до старої чи нової генерації? Звичайно, я себе відношу до людей, які вже мають невеликий досвід. Не можу сказати, що я там якийсь старий політик, так само не можу сказати, що я тільки вчора народився і взагалі нічого не розумію, що таке політика. Я ніколи не був у владі. Обіцяв виборцям, що ми будемо боротися за ті ідеї, які я вважаю, що народний депутат повинен відстоювати, коли він потрапляє у владу, потрапляє у парламент і таке інше. Я цим шляхом зараз іду. Пане Юрію, я стараюся дізнатися імена нових політиків, і тому я це питаю. Так, поки що ми крутимося навколо, я там говорю, Гриценко, Тимошенко, рух нових сил, теоретично готовий їх, можливо, підтримати, якщо їх будуть бачити люди. Але люди хочуть нові обличчя бачити. Назвіть ці прізвища. Назвіть цих кандидатів у міністерства. Знаєте, вони досі ще не названі. Ми ходимо отак навколо, просто по кругу, так? Ні, ми не ходимо по колу. Ми проводимо величезну роботу, і результати цієї роботи бачать українці, які сьогодні організовано, підкреслюю, мирно. Влада не хоче, щоб це було мирно, вона хоче нас дискредитувати. Мирно демонструє, що ми будемо мати зміни. І ми ці зміни обов'язково будемо мати. Ті комітети, про які я сказав, громадянського опору, вони також... Це активні люди, які серед нас дадуть нам в тому числі можливість відібрати кращих і підтримати, і запропонувати кращих. Повірте, своєму свій час. Ми всі почуємо і ту команду, яку ми маємо, і ту команду, яку ми пропонуємо, і тих людей, які ми будемо просити, чи люди самі висунуть і самі підтримують. От, я вам гарантую, що ми маємо в країні величезну кількість якісних, фахових,
нових, в тому числі, облич, які готові працювати. Ну, дивіться, але в той самий час, я ж завершу, але в той самий час ми маємо і велику кількість пристосуванців, які звикли бути то в одному стані, то в опозиції, то в владі, то в опозиції, то в владі, імітуючи якби бурхливу діяльність. Тому нам дуже важливо для всіх нас зрозуміти, що ті люди, які зараз на цьому етапі мають взяти на себе відповідальність, не повинні нікого зрадити. Не повинні, як завжди. Пане Юрію, але ви у вас та сама риторика, що і в старих політиків, всьому свій час, ми оголосимо, ми відновимо. Люди, ну, мають, принаймні, коли про щось говорить політична сила, що ми готові взяти відповідальність за країну, ми готові представити наших кандидатів до міністерства, ми готові представити свого кандидата, народного кандидата у президенти, тобто вже якісь напрацювання є. Я, наприклад, чіткі прізвища чув від ваших соратників. Семен Семенченко, виявляється, він готує у Русі Нових Сил еліту нації. Ну, давайте. Ви це підтверджуєте? Ну, це Іван Слободяник говорив в прямому ефірі. Давайте телеканалу АТР. Давайте не пересмикувати якісь дурниці, тому що я не знаю, хто там що говорив. Зачекайте, Іван Слободяник говорив дурниці? Я можу дати відповідь на запитання? Будь ласка. Ще раз вам пояснюю. Семен Семенченко є не членом Руху Нових Сил. Він є представником політичної партії «Самопоміч», це перше. Друге, тому ніякого відношення до Руху Нових Сил Семен Семенченко не має взагалі. Тому Семен Семенченко не може, як представник іншої політичної сили, робити будь-які організаційні, там, ідеологічні, інші, бути будь-яким спікером від Руху Нових Сил. Якщо Іван Слободяник помилився або щось сказав не так, або ви його неправильно зрозуміли, я абсолютно відповідально стверджую і заявляю, що Семен Семенченко не має ніякого відношення до Руху Нових Сил, як до політичної сили. І еліту нації він не формує. До політичної сили. Можливо, він і формує, на його погляд, еліту нації. І ми бажаємо успіх всім тим, хто формує цю еліту нації, тому що ми всі разом з вами є частиною цієї нації. І ми хочемо мати запропонованих різних хороших людей, і хай всі пропонують. І ви запропонуєте, і ми запропонуємо, і хай Самопоміч запропонує. Безумовно. Люди мають оцінити всіх кандидатур, які ми будемо всі разом пропонувати, для того, щоб зрозуміти, кого готові підтримати, кого не готові підтримати. І це нормальний процес, демократичний. І так і має бути. От. Тому я прошу вас змінювати чи не інформувати людей про ті речі, які не мають ніякого відношення до істини. Пане Юрію, я не інформую людей, це Іван Слободяник в ефірі телеканалу АТР, але не про це. Давайте не обговорювати про якихось третіх осіб, яких я не був присутній, не чув і не бачив, хто там що говорить. Я вам ще раз кажу, абсолютно відповідально, що від Руху Нових Сил не може виступати Семен Семенченко. Він є народним депутатом від фракції «Самопоміч», він є в цій фракції, і, можливо, він може бути уповноважений від «Самопомочі», що зверти. Ну, точно не від Руху Нових Сил. Пане Юрію, давайте трохи поговоримо про життя Михайла Саакашвілі. Ви з ним на зв'язку. Так, як тільки відбулася його реадмісія за кордон, так, в юридичній площині це так називається, він отримав посвідку на проживання у Нідерландах. Посвідка на проживання – це так званий permit stay, так, на англійській мові, дозвіл на перебування. Він може бути різний. Я знаю, що таке permit stay, тому що у свій час я вчився в Західній Європі, я отримав permesso di soggiorno італійське, дозвіл на перебування. Його чекають дуже довго. Там деколи процедури йдуть від місяця до трьох, один рік я чекав до року, коли відбувалася законодавча процедура в Італії, міняли з паперового на пластикове. Для мене велике здивування було, що Михайло Саакашвілі, як тільки переїхав, зразу його отримав. Як це пояснити? Якісь домовленості були перед тим? Він знав, що він виїде? У мене є пропозиція. З вас з'єднати з Михайлом Саакашвілі, включити його прямий ефір, поспілкуватися з ним безпосередньо і отримати абсолютно вичерпні нормальні відповіді на це запитання. Я, чесно кажучи, навіть не задавався завданням чи запитанням, як швидко, як не швидко. Всі спостерігали більше, як, мабуть, там 4 чи 5 місяців. Цей абсолютно принизливий для України факт переслідування Порошенко Михайла Саакашвілі, починаючи з незаконного позбавлення громадянства, починаючи з перешкоджання незаконного громадянину України, чи, на думку Порошенка, людина, яка втратила громадянство, але має постійне місце проживання на території України, потрапити в Україну, щоб захищати свої інтереси в суді. Починаючи з того, що ви зараз сказали, реадмісія, ніякої реадмісії не було. Було банальне, брутальне бандитське викрадення з використанням правоохоронних органів, які вони прикривають так званою назвою реадмісія. Тому що польська сторона не давала ніякого дозволу на те, щоб цю реадмісію здійснювати без згоди Михайла Саакашвілі, якої також не було. Тому я думаю, що цю всю ганебну історію спостерігала велика кількість держав,
І в тому числі велика кількість держав говорила про те, що вони готові, ну, розуміючи, ну, це приниження України в першу чергу, тому що це двічі президент Грузії. От, це людина, яка має політичний і міжнародний авторитет, і яка виявляється, до якої виявляється в країні, яка називає себе європейською, от, і демократичною, і принаймні її президент так, і, так себе позиціонує, угу, таким чином себе поводить з людьми, порушуючи всі міжнародні конвенції, все інше, це велика ганьба. Тому я не виключаю, що велика кількість країн, в тому числі Польща, в тому числі інші, залюбки з великим задоволенням і вважали би для себе за великою честю надати можливість пану Саакашвілі отримати будь-який статус. Але він не хоче цього і не хотів цього статусу. Він сказав, я залишаюся в країні. Мало того, ви забули, що пан Порошенко устами свого кума, генерального прокурора, з трибуни Верховної Ради говорив про те, що, виявляється, він злочини важкі вчинив в Україні. Як так сталося, що людину, яка вчинила злочини в країні, відправляють кудись, а не судять в Україні, а я вам відповім, не карають в Україні? А я вам відповім тією ж самою реплікою. А ви можете це особисто запитати в Юрія Луценка, так як ви мені особисто, звісно, пропонуєте поставити запитання, звісно, до Михайла Саакашвілі? Звісно, але я вам... Я цього не знаю. Звісно, я вам пропоную ставити питання до Саакашвілі, тому що він цю процедуру проходив. І він спілкувався з тими людьми. І я не можу коментувати ті речі, ну, які я точно не знаю. От, але на цьому немає ніякого... Але не про це зараз мова йде. Мова, пане Юрій, ви були в Варшаві. Ви були в Варшаві. Звичайно. Про що ви з ним говорили? Який план розробляли? Я зразу на наступний день був з ним в Варшаві. Він ще раз розказав у всіх красках, фарбах, як це все відбувалося, це все приниження. От, як це все викрадення відбувалося і все інше. І, звісно, ми говорили про те, що боротьба продовжується і в Україні, і за Україну, і для Ради українців, в тому числі за кордоном, і Михайло Саакашвілі далі разом з українцями, разом з нами продовжує цю боротьбу. І найголовніше, що якщо хтось думає, що те, що Михайла Саакашвілі зараз видворили в незаконний спосіб з України, це зупинить наш рух, наш протест і взагалі бажання українців мати не бандитську країну, а бажання українців мати, власне, ту країну, заради якої 4 роки назад ми рівно вийшли? Ні, навпаки. Навпаки, ми ще більше зараз впевнені і переконані, що ми на правильному шляху. Саакашвілі буде керувати рухом нових сил з Європи? Яким чином? Саакашвілі, як і кожен із нас, докладав максимум зусиль для того, щоб наша вся робота була ефективною. І якщо ви думаєте, що один із наших лідерів сьогодні знаходиться в Європі, то наша політична сила, чи наш весь великий рух, уже навіть не політичний, я би сказав так, широкий громадський, втратив координацію, чи керованість, чи дію. Ні, навпаки. Ми навпаки отримали ще більше, тому що якщо Михайло Саакашвілі раніше навіть не міг поїхати поспілкуватися з людьми, які його поважають в Європі, то він це має зараз можливість спокійно робити. Без якихось ризиків, що якісь люди в масках, в шоломах вірвуться в якісь там ресторани, чи якісь готелі, чи якісь приміщення. Але в Європі зараз вони можуть побачити Саакашвілі, але ви його втратили. РНС гуртувався навколо Саакашвілі, дуже багато людей навколо нього гуртувалося. Я думаю, що це також є той самий міф, який нав'язує Банкова. Угу. Люди, українці, гуртували не навколо ж Саакашвілі, а навколо ідей, які, де рупором цих ідей був кожен з нас і Михайло Саакашвілі. Очевидно і звісно, що він має найбільшу політичну вагу і впізнаваність, тому люди більше і більше його чули і хотіли почути. Це абсолютно нормально. Але люди формуються не навколо людини, не навколо пана Саакашвілі. Вчора, до речі, на площі, я думаю, було десь 50% людей, прихильників пана Михайла Саакашвілі, і ми дуже дякуємо всім нашим прихильникам, які прийшли, а були люди, які безпосередньо не є прихильниками Саакашвілі, але є прихильниками ідеї. Це найголовніше. І я вважаю, що це найбільше наше досягнення, що нам вдалося вийти за рамки вузьких якихось партійних речей і стати разом з українцями у відстоюванні ідеї, тієї ідеї, за яку ми повстали 4 роки назад, і вернути віру в те, що це можна зробити. Оце найголовніше. І тут Михайло Саакашвілі ні при чому. Персонально. Це його заслуга в тому числі. І це не те, що вони вийшли ради якогось свого ідола, чи ради якогось свого, знаєте, там, месії. Ні. Вони вийшли ради того, що вони відчули єдність українців навколо ідеї. Повернути країну людям. Забрати країну у олігархів, забрати країну у Порошенка, який сьогодні фактично дахує і є гарантом для цієї олігархії. Повернути країну в демократичне русло, в русло, де ми можемо мати робочі місця, адекватні, підкреслюю, тарифи не тому, що ми популісти, а тому, що має бути відсутність монополії, має бути конкуренція, має бути незалежні регуляторні органи, які є в Європі, які не дають можливість нікому красти, зловживати. І це все реально зробити. Це частина тієї програми, ради якої люди вийшли. Останнє запитання, пане Юрію. Ви назвали
назвали Порошенка, який шахрайством здобув президентство. Так, зараз Михайло Саакашвілі на мітингах заявляв, що от коли я прийду до влади, я вдвічі чи втричі піднімлю пенсії, зарплати і так далі. Якщо він цього не зробить, але прийде якимсь чином і стане там народним депутатом, тому що законодавчо він це зможе робити, можна буде говорити, що Михайло Саакашвілі ошукав населення України? Я вам скажу, що Михайло Саакашвілі, який говорив, що він вдвічі, втричі підняв зарплату в Грузії, це факт, який можна перевірити. І коли Михайло Саакашвілі, як досвідчений політик, який вже робив, знаєте, дуже чудо, коротко, пане Юрій, 10 секунд. Дуже коротко, робив чудо з точки зору наших реалій сьогодні в Грузії і каже, що Україна має величезний потенціал, де це можна зробити при добрій, нормальній, некорумпованій владі, це факт. Дякую. Тому ми це зробили то, щоб це сталося обов'язково. Дякуємо пану Юрію Дерев'янку, народному депутату України, позафракційному. Мене звати Любомир Ференс. Ми повернемося у цю студію вже за кілька хвилин, де буде програма «Прайм» з Айдаром Муждабаєвим.